Вітаю! Я Леонід Цихановський, це мій канал «Книгоогляд». Скандали і сенсація в авіаційному світі. Росіяни оголосили, що Сполучені Штати Америки скопіювали їх новий російський літак Як-141. Давайте розбиратися в цьому скандалі. Російське конструкторське бюро Яковлєва, що входить в об'єднану авіабудівельну корпорацію Росії, оголосило про відновлення робіт над своїм літаком вертикального зльоту посадки Як-141. І це, безумовно, погана новина для росіян, тому що літак Як-141 був дуже невдалим, і роботи по його створенню були закриті в 1992 році як безперспективні. От саме цей літак, значить, виявляється, украли Сполучені Штати Америки. Це виходить, що це літак більш ніж з 50-річною історією. Роботи по ньому почались в 1972 році, 52 роки тому. Перший політ був в 1987 році. Всього було побудовано 4 екземпляри цього літака. Перший екземпляр для статичних випробувань, другий для оцінки сил і моментів і роботи двигуна, третій, четвертий для льотних випробувань на заводі. Прошу вас підписуватись, прошу підтримати нас в приваті Монобанку, заходьте в наш Патреон, всі посилання є під відео. В КБ Яковлєва вказують, що СРСР – це світовий лідер в розробці літаків вертикального зльоту посадки, і що F-35 – це копія російського Як-141. Ну, знаєте, чудо, більш нема що сказати. Слухаючи таке, я згадую свою покійну бабусю і її приказку. Хвали мене, моя губонько, бо роздеру тебе до самих вух. Це я кажу про російські літаки і їх ефективність і бойові характеристики. Ми чули від росіян про неймовірний і рекордний радянський літак вертикального зльоту і посадки Як-38. Але росіяни не кажуть, що в світі в 50-ті роки, в 60-ті роки минулого століття було багато розробок такого літака вертикального зльоту і посадки. А перший надзвуковий літак вертикального зльоту посадки – це французький «Міраж 3В». Перетнув швидкість звука ще в 1963 році, 61 рік тому. Ну, якщо уважно придивитись, то Як-38 – це рабська копія німецько-французького літака Фоке-Вульф-1262. Ну, тільки сильно погіршена. Перший радянський літак вертикального зльоту посадки Як-38 був випущений і він пішов в серію, стояв на озброєнні. Випущений в кількості 231 екземпляр, це серійних машин. В експлуатації знаходився з 1977 по 2004 рік. За цей час розбилось більш ніж 1/3 всіх літаків. 79 літаків, більше третини розбили. Літати він міг тільки вдень і в простих метеоумовах. Обладнання для польотів вночі і в складних метеоумовах на літаку не було. Базувався він на важких авіанесучих крейсерах проєкту 1143. Ну, власне кажучи, це Київ, Мінськ, Баку, Новоросійськ, 4. По проєкту там мали базуватись по 12 літаків Як-38 і 12 протичовнових гвинтокрилів. Ресурс літака Як-38 був 400 годин, шановні. До списання ресурс літака був 400 годин. Це смішна цифра. У сучасних літаків ресурс має бути 3, 5, 9 тисяч годин роботи. Головний недолік Як-38 – це його конструкція. Вона була дуже помилкова. На ньому були встановлені 3 двигуни. Один двигун підйомно-маршевий, що працював весь політ, а два – інших – це були підйомні реактивні двигуни. Вони працювали короткочасно, тільки на зльоті і посадці. А весь час польоту вони були непотрібним вантажем. І вони, їх вага, з'їла все бойове навантаження і бойовий радіус літака. Літак був дуже складний і ненадійний в роботі. Важкий авіанесучий крейсер «Мінськ», от я приклад привожу, важкий авіанесучий крейсер «Мінськ»
був укомплектований на Північному флоті і робив перехід на Тихий океан, на борту мав 10 літаків Як-38. Термін переходу 131 день, ну, через за півсвіту до Тихого океану. За цей час вони відлітали 20 змін польотів, всього зробили 230 вилітів, загальний наліт 50 годин. Тобто середній час виліту 12 хвилин. Піднявся, зробив кружок навколо корабля і сів. Далі виявилося, що в теплому кліматі Середземного, Червоного морів, Індійського океану не хватало підйомної сили для двигунів. А, між іншим, ще двигуни не хотіли запускатись. Оці підйомні двигуни не хотіли запускатись. Не хватало їм кисню. Тому, значить, привезли якісь балони з киснем, туди кишечкою, значить, запускали в повітрезабірник цих підйомних двигунів. Добре, почали заводитись вони з кислородом, з кисневою подушкою. Ну, потім з'ясували, що в жаркому кліматі ці двигуни не розвивають проєктної потужності. І з мінімальним озброєнням літак не міг піднятися з повітря взагалі. Прийшлось вибирати, або літати без зброї, з повними баками, він тоді міг відлетіти на бойовий радіус, це 195 кілометрів. Або зі зброєю, але брати паливо на одну тонну менше і літати приблизно 20-30 хвилин в повітрі. Реально це один кружок навколо корабля, оглядились наліво-направо і зразу посадка. Двигуни за цей час переходу мали 50 поломок таких, що необхідно було знімати двигун з літака. Це дуже серйозні поломки, якщо треба двигун знімати. 10 літаків, 50 разів знімали двигуни. По 5 разів з кожного літака знімали двигун за ці 3 місяці з лишнім. Це дуже невдала копія літака вийшла у росіян. Літака німецького Focke-Wulf 1262. І вона стояла на озброєнні, і якось там люди все-таки літали. Ну, а що відомо про Як-141? Це новий проєкт КБ Яковлєва, це надзвуковий реактивний винищувач вертикального зльоту або укороченого зльоту і посадки, і саме його украли американці і зробили на його базі свій новий літак F-35. Ну, Як-141 було випущено 4 екземпляри. 2 для наземних випробувань, а 2 для льотних заводських випробувань. В 1991 році почали пробувати садити їх на палубу важкого авіасущого крейсера. При спробі посадити з нормальною посадковою масою, не з остатком там 200 літрів, а з нормальною посадковою масою. Літак вдарився об палубу, стойки шасі пробили в крилах діри, там пробили баки з паливом, літак загорівся і згорів, відновленню не підлягав. В 1992 році останній льотний екземпляр повезли на виставку Фарнборо міжнародну в надії, що продадуть комусь за кордон. Пропонували Китаю, пропонували Індії, ще комусь пропонували, ніхто їх не взяв, нікому він не був потрібний. Програму закрили як безперспективну, не потрібну ні в Радянському Союзі, ні комусь за кордоном. І от прийшов 2006 рік, і в повітря піднявся F-35 Сполучених Штатів Америки. Багатоцільовий винищувач звичайного, укороченого і вертикального зльоту посадки. Їх випущено вже більш ніж 1000 штук. Черга на його покупку складає 15 років. Країни платять гроші і 15 років чекають для того, щоб їх отримати. Портфель замовлень складає 3547 екземплярів, а може вже й більше. Зараз це самий передовий винищувач в світі. І в Росії одразу, значить, почали заявляти, що F-35 – це копія радянського Як-141. І що сама схема двигуна з поворотним соплом украдена у Радянського Союзу. Ну, спробуємо розібратись. Дивимось схему роботи двигунів Як-141. Двигунів там, три двигуни, два підйомних двигуни РД-41 і один підйомно-маршовий двигун типу РД-79 ВТР-300. І трьох каналів передачі повітря від підйомно-маршового двигуна до переднього потокового руля і двох каналів подачі повітря в закінцівки крил для стабілізації.
Силова установка F-35-го, якщо ми подивимося на неї, то це один двигун з поворотним вектором F-135 від компанії Pratt & Whitney. І там ще є компресор повітряний, що з'єднується з жорстким валом, і все. Всю роботу по стабілізації літака на всіх режимах польоту виконує комп'ютер у F-35. Він дуже полегшує роботу пілоту. Випускається цей літак F-35 в трох варіантах. F-35A – класичний багатоцільовий винищувач для зльоту-посадки з базових аеродромів наземних. Це понятно. F-35B – це літак короткого зльоту або вертикального зльоту і вертикальної посадки, використовується на віднесучих крейсерах і десантних кораблях, де немає катапульти і немає політної палуби. F-35C – це палубний літак для авіаносців. На F-35 реалізована 100% технологія малопомітності, на Як-141 немає взагалі нічого, вони ще не чули про це. Тактико-технічні характеристики літака дуже відрізняються Як-141 і F-35. І ще невідомо, чи міг би показати Як-141 оці цифри. Ми зараз дивимося таблицю, порівняльну таблицю тактико-технічних характеристик. І там так, суттєво вони гірші. Да, суттєво гірші вони у Як-141. І ще невідомо, чи зміг би він реально показувати ці характеристики. Спроба одна єдина посадити літак на палубу з нормальним остатком палива привела до того, що він упав з висоти 5 метрів, стійка шасі пробила паливні баки, що розміщені в крилах, літак згорів і відновленню не підлягав. Якщо так чесно, на мій погляд, то бачачи рівень технологічної відсталості Росії, я можу стверджувати, що до кінця 21 століття Росія і близько не зможе побудувати літак рівний за своїми тактико-технічними характеристиками американському F-35 сучасному. Прошу вас підписуватись, підтримайте нас в приваті Монобанку, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку «Спонсорство», всі посилання є під відео. На цьому я всім дякую, до побачення.